Повторювати те, що робить героїня наступного сюжету, не варто. Надія Васина – майстер спорту і чемпіонка України з художньої гімнастики. Вона виступає у всесвітньо відомому цирку «Дюселей», сідає на усі можливі шпагати. Її тіло – взірець гнучкості і пластики. Словом, краще, бодай, один раз її побачити. Ви маєте цю нагоду. Дивіться далі у сюжеті. Надія у спорті з 3 років, з 11 вже в українській збірній з художньої гімнастики. У 18 здобула найбільшу у своєму житті перемогу – золото на Всесвітній універсіаді в Таїланді. Дівчина практично жила у спортзалі, але отримала травму і тоді раптом залишилася один на один із проблемою. Медичного страхування не було, держава не давала на лікування ані копійки. Надя приходила в зал на милицях і все ж намагалася сідати на шпагат. Але найважче, каже, було психологічно. С 8 утра до 8 вечера безвылазно сидишь в зале, и это, конечно, уже до маразма доходило. И опять такие жестокие тренировки, крики, визги тренеров, наши слезы, сопли. Через постійні сварки і скандали з тренерами дівчина пішла із великого спорту. Тепер вона – циркова актриса. Виступає у канадському цирку «Дюселей», а у вільний час їздить з гастролями у Німеччину та Сполучені Штати. В Україні Надя майже не виступає. Каже, і конкуренція велика, і платять копійки. Заробітку немає, всі циркові артисти, вони страдають від недостатку роботи. Вони всі тикаються, микаються кудись. И особенно после спорта очень тяжело, вот скажу честно, неимоверно тяжело перейти в цирковую сферу. Втім, від корпоративів Надя не відмовляється, хоч якісь гроші. На одному з таких познайомилась зі своїм майбутнім менеджером. Валерій упевнений, з дівчини буде зірка, не менш відома, ніж її кумир Майкл Джексон. На автографи співака гімнастка витрачає півзаробітку, а уся її квартира завалена плакатами поп-короля. Ксенія Герасимова, Роман Ботнар, Новий канал.